Вихідні на Хмельниччині будуть мінливими. Сонце, хмари та дощі чергуватимуться. Щоправда, грози найближчим часом не передбачаються. У п'ятницю на території області протягом дня буде похмура погода. Лише ввечері на небі можливі прояснення. Вночі стовпчик термометра покаже плюс 13, плюс 15. Вдень 26-28 із позначкою плюс. У суботу протягом дня буде ясно. Увечері небо, можливо, затягне хмарами. Опадів цього дня не очікується. Вночі 13-15 градусів вище нуля. Вдень синоптики прогнозують плюс 26, плюс 28. Якою буде погода в останній день тижня, прогнози синоптиків розділилися. На Хмельниччині ймовірні як дощі, так і ясна погода. Вночі температура повітря буде плюс 15, плюс 17, вдень 26-28 градусів тепла.